День студента святкують двічі в році – 17 листопада і 25 січня. Адже саме цього зимового дня в 1755 році імператриця Єлизавета відкрила у Москві перший університет. Сучасні студенти історію свята хоч і не дуже добре знають, проте традиційно відзначають цей день і з посмішкою розповідають про свої студентські роки. Навчаюся в коледжі «НУБІП України». Подобається нова атмосфера. Це дуже класно. Краще, чим у школі, я думаю. Якось чувствую себе студентом, як дорослішою. Дуже подобається. І, коротше, я не жалію, що я пішла у цей в коледж вчитися. Студентське життя було яскравим. Є багато цікавих історій, смішних, кумедних. Я навчаюся в Мукачівському фаховому коледжі. Я студентка першого курсу. Мені дуже подобається, більше подобається навчатися в коледжі, ніж у школі. Мені здається, що перший курс – це саме цікавіше, тому що нові знайомства, спогади. Дуже цікаво. Навчатися в коледжі, мені здається, краще, ніж у школі. Перші роки ти без батьків, в такий перший період, коли маєш можливість робити, що хочеш, не залежиш ні від кого. Попри велику кількість дистанційного навчання, заняття студенти характеризують позитивно. Цікаві, веселі, незабутні, нові відчуття, емоції. Мені запам'яталось тим, що я знайшла дуже багато друзів, багато спілкування, ми багато куди навіть подорожували своєю групою. В принципі, дуже мені сподобалось тим, що я отримала багато яскравих емоцій. Звичайно, студентське життя протягом останніх років стало менш насиченим, адже карантин вніс певні корективи в навчальний процес. Проте студенти залишаються такими ж веселими та ініціативними, тож цього дня хочеться побажати їм успіхів, перемог на шляху до знань та ще багато чого. Щоб добре вчилися обов'язково, щоб не марно пройшли роки навчальні, щоб не боялися. Щоб вони вибирали правильну професію, куди вони хочуть піти навчатися, і щоб нічого не боялися, і йшли вперед до своєї мрії. Щоб вони вчилися, не прогулювали, були чесні. А викладачам? Викладачам терпіння і наснаги. Мудрості, удачі. Трохи вчитися все одно треба на дистанційці. Але і веселитися також. Наснаги, терпіння і не хворійте.